Водій Микола Жук говорить, протягом доби виїжджає на ліквідацію пожежі щонайменше 6 разів. В автівці завжди має бути необхідне спорядження, каже чоловік. Все важливе. І стволи, і рукава, там, і ножниці, лісниці, щоб було це все входить в ПТВ. Головне, щоб вона їхала хорошо, і подача води, і це саме головне, щоб була ісправна. Хто і у нас насос впереді тут стояв, зараз поламався там. Ну, а тут краще зроблено вже насос по центру, так що удобніше. І вона, коротше, маневреніє. За словами начальниці місцевої пожежної охорони Ольги Жук, це третя автівка для рятувальників у Первомайській громаді. Бойова буде машина пожежна, та буде у нас резервна, яка ось виїхала пожар. Пожежну машину придбали на аукціоні шведські донори, говорить волонтер Українського народного дому у Перемишлі Іван Шумада. За його словами, машина 1989 року випуску, має автоматичну коробку передач. У нас немає сумніву щодо того, що завдяки цій машині пожежній, зі Швеції. Не одне людське життя буде врятоване. Передачу автівки для рятувальників організували благодійники фонду «На хвилі» у співпраці з волонтерами Прикарпаття, Польщі та Швеції, розповідає голова благодійного фонду «На хвилі» Ольга Пустова. Жінка каже, реалізували запит, який отримали від громади 2 місяці тому. Миколаївська і Херсонська область, вона зараз, як ніхто, потребує на ці машини, в зв'язку з тим, що поля горять, поля заміновані. Машина – це... Це перший захід, який рятує від пожеж. За словами заступника начальника Первомайської селищної військової адміністрації Валерія Ліщука, до початку повномасштабної війни у громаді було 2 автівки – пожежна та допоміжна, якою підвозили воду. Нині у місцевій пожежній охороні працює 18 людей, говорить чоловік. Минулого року загалом було виїздів 180. На сьогодні вже більше за 50, вже майже 100 виїздів наше МПО здійснило. Вартість пожежної машини становить понад 300 тисяч гривень, говорить голова благодійного фонду «На хвилі» Ольга Пустова. Юлія Голокос, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.